Сюда покажу или сюда. А це що? Морг, куди сюди? Знову взяв до капу. Чи переїхати до французьких? Ну. У нас зараз іде одна фура, це 37 тонн вже тут, і ще завтра очікуємо ще 37 тонн, тому будемо відправляти наступного тижня ще одну. Відгукнулося 10 районів і 10 підприємств аграрного сектору. Тобто дуже так оперативно, ну як я вже сказав, наша житомирська громада, вона завжди дуже активна в допомозі східним областям, в допомозі вимушеним переселенцям, військовим нашим. На схід ми відправляємо 37 тонн продуктів, це і картоплі, і капуста, різні продукти, але основною метою заходу є звернення губернатора Луганської області, голови обласної державної адміністрації Луганської області Геннадія Геннадійовича Москаля до обласних державних адміністрацій по всій Україні щодо допомоги відновити інфраструктуру, соціальну інфраструктуру Луганської області на тих територіях, де зараз є контроль наших військових, де є контроль нашої, ну, української влади. Тому я особисто завтра їду якраз для того, щоб вивчити це питання, щоб оглянути ці об'єкти, це соціальні об'єкти, дитсадки, школи, лікарні, і визначити, який об'єкт ми візьмемо, чи декілька об'єктів, як Житомирська область, візьмемо шефство над ними.